призначені бути храмом Святого Духа. Ти проси нам силу волі, ти проси нам силу волі, щоб ми цю гідність берегли і захиснилися перед злом. Тобі, святий Михайле, Архангеле, церква має свого захисника і покровителя. Церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру. Проси Бога миру. Щоб він переміг владу сатани. Сіяча неспокою і лицемірства. І не дозволив йому тримати людей в рабстві. І не дозволив йому тримати людей в рабстві. Нашкодити церкві. Нашкодити церкві. Нехай при твоїй допомозі жінка одягнена в сонце. Нехай при твоїй допомозі жінка одягнена в сонце. Цариця ангелів. Цариця ангелів. Розчавить голову Антихриста. Хто молиться, де зробити телевізори, моліться, хто в якої розповідання не був. Ми тут представники різних розповідань, але ми одна церква Христова. Нас учили ділитися, єднаємося. Що нас повинно єднати? Любов. Любов, взаємна любов, довір'я, милосердя. А тоді вже ми навчимося єднатися краще. Нас ділили, нас учили ділитися, ворогувати. Хай же Бог благословить Україні через його милосердя, щоб ми зазнали спільну любові, яку повинен мати весь український народ і всі християни. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос покрутився на річці Йордані. Дорогі брати і сестри, дорогі українські народи, не вперше вірушись Майдан, знаючи, можливо, якщо вже ніколи повернеться звідтіля, бо ворог не спить, підходить посеред народу і дивиться, як той голодний лев, щоб ви були заспокоїти. Так, тепер, наші патріоти в Україні. І коли я їхав до Києва, то мій внука семирічний каже, що ти дідусю привезеш з Києва? Ну що ж, можна, так? Можна, так? Вітаю, спільники. В нас сьогодні з технічних причин ви, мабуть, бачили на ваші дітки. Привези мені твоєго і моїй сестри. Зараз новини. Головна новина зараз, важливіша і найцікавіша, те, що на Грушевського зараз тихо. Протестувальники і силовики на прохання лідера партії «Удар» Віталія Кличка домовились про час тиші на період до 20-го четверга, ну, тобто сьогодні. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Відомо, що Кличко ходив на переговори з бійцями і з протестувальниками. За словами політика, він по 20-й знову прийде на Грушевського відзвітувати про результати переговорів лідерів опозиції з президентом Віктором Януковичем. І в даний час протестуючі припинили кидати каміння в сторону силовиків на Грушевського. Обидві сторони пообіцяли не вживати активних дій на період переговорів. До 8-ї вечора ніякої атаки не буде. Це вже точно. І протестувальники навіть загасили багаття шин. Кількість постраждалих на Грушевського активістів сягнула майже 160 людей, повідомляє КВ.
МДА. Лікарі-добровольці, які перебували недалеко від зони конфлікту останньої ночі, заявили, що тільки 22 січня постраждало кілька сотень людей. Крім того, п'ятеро людей загинули, з них чотири були застрелені з вогнепальної зброї. Неодноразово з'являлася інформація про те, що постраждалих активістів, які звертаються до державних лікувальних закладів, затримує міліція. У МВС зі свого боку стверджують, що під час подій на Грушевського за медичною допомогою звернулося 235 правоохоронців, з яких 104 госпіталізовані. Новини Автомайдану. Як відомо, протягом ночі 23 січня Беркут іноді за участю тітушок так званих нападав на машини учасників Автомайдану, розбивав їх, бив водіїв та пасажирів, крадав активістів. За ніч таких випадків було 4 у лікарні номер 17, у лабораторному провулку біля Аскольдової могили, біля готелю «Салют» та на розі кріпосного провулку та вулиці Грушевського. Це біля будинку офіцерів. І наразі зараз активісти Автомайдану оприлюднили через Євромайдану, оприлюднили список зниклих активістів під час цих нічних подій. Закон Колісниченка-Олійника вступив в силу, і Міністерство юстиції заявляє, що громадські об'єднання, які отримують кошти з іноземних джерел, мають 3 місяці, щоб зареєструватися іноземними агентами. Про це йдеться у Мін'юсту і розміщено на його сайті. Відтепер у назві громадського об'єднання, яке отримує кошти чи інше майно з іноземних джерел та бере участь у політичній діяльності в Україні, має міститися словосполучення «громадське об'єднання, яке виконує функції іноземного агента». У Лукаш передали, що у разі відмови перереєструватися, вони мають право через суд забороняти діяльність громадських об'єднань. Екс-президент СРСР Михайло Горбачов просив президентів США та Росії Барака Обами і Володимира Путіна стати ініціаторами переговорів з врегулювання кризи в Україні. Про те йдеться у його листі. Таким чином Горбачов підтримав звернення виконавчого директора руху за права людини Пономарьова. Упевнений, що в ваших силах досягти цієї мети. Протиборчі сторони повинні сісти за стіл переговорів, звернувся він до президентів. За його словами, хід подій у Києві загрожує не тільки самій Україні, а й її сусідам, Європі і всьому світові. Новини з регіонів. У Львові, Рівному, Луцьку, Тернополі на четвер оголосили жалобу за активістами Євромайдану. У Рівному жалобу оголосив міський голова Андрій Грищук, повідомляє місцеве видання «Все». Таке ж рішення прийняв мер Луцька Микола Романюк. Як повідомляє «Волинська правда», луцький мер стурбований подіями, що відбуваються у Києві.